наших дітей, синів, звільнили з списків щасті, так можна сказати, що викинули. Познімали з обліку, викидають з квартир, викидають з общежитів. Ми рахуємо, що і нам пояснили командири часті, що наші діти їдуть добровільно в Ровно. Спочатку в Ровно, Наполеон, а потім в АТО. Ми не проти, щоб наші діти їхали в АТО, але так, як всі їдуть часті на ротацію, а не так, як добровільно. Вони зараз їдуть не в статусі воєннослужащого, а добровільця. Їх не потрібно поновлювати. Це є військовий наказ. Вони йдуть в інші частини служити. Вони не можуть бути тут рахуватися, а служити в іншій частині. Вони їдуть туди, звільняються. Там вони приймаються якби, в ті військові частини, в відділі кадрів. Там, ну, зараховуються в ті військові частини. Після закінчення особливого періоду вони повертаються всі назад.